21 грудня 2020 року – день зимового сонцестояння, найкоротший день і найдовша ніч року. Зимове сонцестояння – астрономічне явище, що відбувається, коли нахил осі обертання Землі у напрямку від Сонця досягає найбільшого значення, а висота підйому Сонця на небосхилі є найнижчою. Саме цей день вважається початком астрономічної зими в північній півкулі. Дні зимового сонцестояння відзначають практично у всіх світових культурах. Більшість народів сприймали цю подію як відродження, у цей час влаштовували різні урочистості. У сиву давнину, ще до запровадження християнства, наші пращури святкували в цей день родини сонця або народження коляди, язичницького сонячного божества. Від сьогодні починали співати колядки, величальні пісні українських хліборобів. А ще казали, сонце повертає на літо, а зима на мороз.